Заходимо на сайт замовлення квитка. Реєструємо новий аккаунт. Вводимо всі дані та погоджуємося з умовами. В електронній пошті знаходимо лист з ім'ям та паролем для входу. Заходимо в особистий кабінет, використавши ім'я та пароль з електронного листа. Натискаємо Замовлення квитка. Натискаємо Знайти карту дитини. Вводимо дані дитини. В тип документа обираємо свідоцтво про народження. Вводимо серію та номер з свідоцтва про народження. Знайшовши карту, натискаємо Прив'язати карту дитини. В пункті замовлення квитка буде карта учня, в якій за бажанням можна змінити фотографію, натиснувши на олівець. Натискаємо Замовити квиток та оплачуємо замовлення. Доставка в навчальний заклад може тривати від 1 до 2 місяців. Після отримання квитка активуйте його у Київ цифровий. Натисніть Транспортна карта. Далі додати пластикову карту та відскануйте QR-код або введіть номер квитка. Ви активували квиток. Побачити його можна, натиснувши Транспортна карта. На цьому все. Дякую за перегляд.